Галина Гончаренко долучилась до акції протесту у Запоріжжі, коли на Майдані Незалежності у Києві розпочалася активна фаза сутичок між протестувальниками та правоохоронцями. Про героїв Небесної Сотні жінка каже, для неї вони – приклад героїзму та мужності. Запорізький майдан почався тоді, коли в Києві. Ми побачили, що там твориться, і теж вийшли сюди під обласну раду, держадміністрацію, бо неможливо було просто сидіти перед екраном, перед комп'ютером. Важливо те, що ми тоді відчули себе нацією. Це ми тоді. Кожен з нас відчув себе українцем. Неважливо, якої ти справжня нації, там, освіти, професії там, і так далі. Ми всі відчули саме тоді себе українцями. І повірили в те, що Україна це наша земля. Почтити пам'ять Небесної Сотні. Вшанувати пам'ять Небесної Сотні, я вважаю, це потрібно. Люди билися за нас. Я вважаю, що такі заходи не організовують, і люди, які сюди прийшли, це таке відчуття, що ти повинен тут бути сьогодні. Нагадаємо, цього дня 2014 року під час подій Революції Гідності на вулиці Інститутській у Києві загинула найбільша кількість учасників тримісячних протестів – 48 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.